А чи можливо довести право власності на майно, що залишилося на окупованій території? Чи були подібні прецеденти в минулому і як захистити своє під час окупації? Про це і не тільки поговоримо з Павлом Лисянським, директором Інституту стратегічних досліджень та безпеки. Пане Павле, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пане Павле, от щойно ми подивилися матеріал про те, що відбувається на окупованих територіях. Розкажіть, будь ласка, детальніше все-таки, що там відбувається і як протистояти такому от бізнесу по-російськи? Ну, дивіться, там зараз, ось нещодавно ми виявили цілу купу рішень, більше тисячі рішень окупаційних судів по відживу майна. Тобто, ну, що трапилось? Тобто, ну, українці поїхали з окупованих територій, декотрих українців депортували, починаючи з заборонили в'їзд на окуповану територію, починаючи з жовтня 2023 року по січень. На 5 років їм заборонили, на цей проміжок з жовтня по січень 2024 року заборонили в'їзд майже 3 тисячам українців. ФСБ російське. І відповідно, а у цих же ж людей там залишилося майно, да, сім'ї. ФСБшники російські кинули списки цих людей на окуповані території окупаційним адміністраціям. Ті пішли робити ревізію і відповідно почали відбирати майно. Але коли окупанти заходили, вони там грабували квартири, привласнювали собі, так. Потім, коли пройшов певний час, туди зайшли ще інші окупанти. І вони почали, скажімо так, воювати за майно українців між собою. Звідти і виникли ці суди окупаційних і рішення окупаційних судів, відповідно. І на сьогоднішній день, там зараз, окупанти ділять майно українців, ділять награбоване. Да? Те, що залишилося, коли там ну, ту власність, яка там дуже гарна і таке інше, як вони, що вони роблять? Просто забороняють в'їзд українцям. Мінімум на 5 років. І потім через рішення суду віджимають все майно. Яким чином? Вони просто вішають, ну, наприклад, людина не мешкає в квартирі, заборонили її в'їзд. Вони вішають, туди приходять комісія окупаційна, вішає, там опечатує. І якщо з моменту того, як вони туди прийшли, опечатали, за тиждень ніхто не з'явився, там тиждень або два не з'явився до окупаційної адміністрації, це майно визнається безхозним. Передається в маневровий фонд окупаційних адміністрацій і вже потім розподіляється або через рішення суду передається певній людині. Тому ось таким чином там зараз вони, окупанти, ділять награбоване майно українців. Пане Павле, а як тоді Україна може захистити майно своїх громадян на тимчасово окупованих територіях? Чи є взагалі можливість допомагати людям? Дивіться, потрібно зберігати документи, да? Тобто, потрібно зберігати документи права власності при Україні, ну, тобто український документ. Тому що коли ми туди повертаємось, то у нас є на це майно, звичайно, є законне право. Якщо трапилась така ситуація, що ви знаєте, що у вас там в вашу квартиру заселилися окупанти, да? Або от, як у моїх колеги Віри Ясте, був директор Східної правозахисної групи, попрали Лисичанські, просто забрали в офіс, туди зайшли ФСБ, там зараз знаходиться одні з окупаційних адміністрацій. Потрібно заявити в правоохоронні органи, тобто задокументувати той факт. Ще також потрібно про це заявити міжнародним організаціям. І тут є два варіанти. Або чекати, коли ці території звільняться, да, будуть звільнені, і ми туди повернемося, і потім забрати майно. Або ж розпочати таку дистанційну роботу на окупованих територіях. Скажімо так, можна взяти там адвоката, ну, правда, це буде адвокат Російської Федерації, і через нього, да, повідомляти про скоєння злочинів, знаєте, натравлювати окупантів одних на інших. Тому що в них там є теж певний алгоритм дій. І, скажімо так, як працює система правоохорона в окупантів. Ну, не правоохорона, а репресивна.
Вони, якщо бачать, що десь там хтось там з Росгвардії, наприклад, щось десь віджав, вони 100% його будуть намагатися там затримати, посадити до в'язниці, щоб в нього щось отримати, розумієте, отримати з нього якісь кошти. Тому таким чином через це можна натравлювати, і таким чином через там адвокатів на, ну, в Російській Федерації або на окупованих територіях, таким чином намагатися захищати своє майно. Я розумію, що часу в ефірі небагато, але в нас є такий певний розроблений алгоритм, як можна цим користуватися. А от розкажіть, будь ласка, про це детальніше, як правильно, які правила взагалі для збору доказової бази для цих злочинів росіян, і що дасть право на отримання компенсації від РФ, якщо це можливо? Ні, і зараз ми не кажемо право компенсації. Ми зараз кажемо, що через адвокатів або ті, хто працюють на території Російської Федерації, там можна, там є певні групи, або через правозахисників повідомити про факт того, що віджали майно, да, незаконним шляхом, і запустити репресивний механізм Російської Федерації проти тих, хто віджимав. На той час, поки вони будуть розбиратися, майно залишиться, як мінімум, скажімо, ну так, в сірій зоні, скажімо так. І таким чином ти будеш намагатися захищати. Ну, людина повинна розуміти, громадянин України, що повного захисту майна до деокупації, ну, не буде. Буде деокупація, тоді все, звичайно, повернеться. Алгоритм щодо документування наступний. Тобто ви знаєте, що у вас, скажімо, забрали майно на окупованій території, даєте, робите копію права власності документів на того майна, що на окупованій території залишилися, і відповідно заяву до правоохоронного органу. І, звичайно, потрібно відразу подумати, хто надасть свідчення, ну, тому що правоохоронні органи повинні зрозуміти, хто саме повідомив про те, що майно у вас вкрали, або там віджали, або там живе хтось інший. Да? Ну, окупанти там можуть через відео дізнатися, або, скажімо, там повідомлення від людини, від родича, який там залишився мешкати, і вам дали таке повідомлення долучити. Відкривається єдиний реєстр досудових розслідувань, і це фіксується. Тобто це потрібно зробити, щоб після деокупації, ну, людина оперативно могла повернути це право власності. Тому що потрібно ж розуміти, що, скоріш за все, це мінне майно, котре вони віджимають, вони йому комусь продадуть. Там буде хтось жити інший або ще щось. Тобто, ну, тому такий алгоритм дуже, скажімо, ну, сложний. Але, пане Павле, обов'язково про це поговоримо з вами наступного разу. На жаль, в нас обмежений час. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Павло Лисянський, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки.